Всім привіт! Я дуже рада вітати вас на своєму каналі. Сподіваюсь, у вас все добре. Дуже дякую, що ви завітали і включилися у сьогоднішнє відео, в якому я хочу поділитися з вами моїми парфумерними придбаннями, надбаннями цього літа, що я купила всліпу і зараз ношу. Якщо вам цікаво побільше про це дізнатися, будь ласка, продовжуйте перегляд. А також не забудьте залишити під цим відео величезну вподобайку та підписатися на мій канал, бо це допоможе його розвитку. Після цього давайте розпочинати. Ну що ж, мені одразу цікаво дізнатися про ваші останні парфумерні покупки. Будь ласка, діліться їми у коментарях. Насправді вони дуже допомагають просуванню мого контенту, і я за них завжди вдячна. Також мені цікаво з вами спілкуватися. Якщо у вас є будь-які питання, також пишіть, а я буду розпочинати з дещо нестандартних продуктів для цього відео. Вони також парфумерні, парфумовані, але не парфуми. В класичному стилі це, наприклад, гель для душу від Lush під назвою Rose Gem. А купила я його щойно, буквально сьогодні, бо я вже декілька тижнів шукаю гель для душа з ароматом троянди. Взагалі, я знайшла такий бренд, який створює натхненні парфуми популярними ароматами, але вони знаходяться в Ірландії. Якщо мене, можливо, хтось дивиться з Ірландії, то напишіть мені, будь ласка, ми з вами зможемо домовитися, бо дуже-дуже дорога доставка, парфуми дуже бюджетні, і вони також створюють деякі засоби по догляду за шкірою, такі як крем та гель для тіла, і вони також з ароматами популярних парфумів, наприклад, Jo Malone, багато дизайнерських, але також нішових брендів. Але, як я вже сказала, дуже дорога доставка, там, наприклад, моя покупка була б десь 40 євро, а доставка 20. Тому я вирішила пошукати щось інше і знайшла ось такий гель для душу Rose Gem від Lush. Він повинен звучати як трояндове варення. Я ще його не тестила, але хотіла просто про нього розповісти, бо я зараз дуже-дуже захоплена трояндами, трояндовий сезон. В нас це також сезон дощів, якийсь монсун, але в моєї мами в саду усе квітло до цього, і мені дуже зараз подобається аромат троянд. В мене багато парфумів з трояндою, але я також хотіла чути їх аромат і в душі, і взагалі в вбиральні. Тому ось придбала собі такий продукт, буду тестити, але якщо ми вже торкнулися Lush, в них завжди дуже ароматизовані продукти. Я знаю, що деяким вони не підходять, я також мала проблеми з деякими їх продукцією, але я дуже багато чула позитивних відгуків про їх кондиціонер для волосся Super Milk, який ви залишаєте після того, як ви вимили волосся на ньому, щоб його пом'якшити. І насправді я його придбала, бо казали, що він неймовірно стійкий і компліментарний, увесь день отримуєш компліменти, бо він такий потужний, де пройдешся, за тобою шлейф. Я думаю, ну це вже краще, ніж парфум звучить. І насправді він дуже смачний, нагадує мені такий кремовий, збитий лимонний пиріг. Трішки в нього важка текстура, це не витончений аромат, це дуже парфумована історія. Але прикол в тому, що коли я його наношу на волосся, аромат відчувається дуже інтенсивно. Але протягом дня я не отримую компліментів, сама його не відчуваю. Хоча навіть коли я після декількох годин повертаюся знову в душ, в ванну кімнату, то я відчуваю, знаєте, оце облако молока та лимонного бісквіта. Ось така історія, купила так, ну цікаво, волосся пом'якшується і в той момент звучить добре, але я відчувала більш, знаєте, такого ефекту компліментів, який я не отримала. Але якщо я вам вже почала розповідати про трояндові аромати, так, я придбала всліпу, до речі, більшість з парфумів, про які я вам буду сьогодні розповідати, вони придбані всліпу.
бренду Oriflame під назвою Valore. В такому флаконі, подивіться на нього, як сама троянда квітка. Бо я вже була зацікавлена в цьому ароматі. До речі, це Valore Moments, мені здається, бо там декілька варіантів цього аромату. І саме цей порівнюють з моїм улюбленим Insolence від Guerlain, який я раніше не любила, бо він звучав для мене, ну, не просто вінтажно, а в ньому була якась така нотка, яка мене дратувала і взагалі нагадувала щось від Cerruti. Вони різні, я розумію, але в обидвох ароматах є такий, можливо, це мускусний елемент, який начебто і трішечки анімалістичний, але не в сексі варіанті, а більш щось таке, як я це називаю котячі. Але, ну, неважливо. Insolence мені не подобався, потім він мені дуже сподобався, особливо через фіалку. Взагалі мені подобається стиль Guerlain. І цей парфум, власне, з ним порівнювали, а він дуже недорогий на Notino. Я захоплююсь трояндою зараз, і мені хотілося щось на повсякдення носити на роботу. Я думаю, ну, треба брати. І я купила його, чим задоволена. Хоча в мене є декілька таких зауважень до нього, бо аромат насправді дуже гарний, схожий на Insolence, так, це не начебто така приглушена, дуже пудрова фіалка з ірисом, з трояндою, хоча спочатку вона досить свіжа і така гарна, така елегантна, дуже класична, але моя проблема в тому, що він не тримається на мені, хоча він так класно звучить, і я дуже обільно його наношу, коли йду на роботу, але протягом дня я його не відчуваю, що мені не дуже подобається. Але я ось придбала також новинку від Каялі. Це їх Vanilla Candy Rock Sugar в такому міні-флакончику, дуже гарному, подобається цей дизайн, щоб, власне, покласти собі в сумку і наносити протягом дня, бо я також викладаю, і мені хочеться звучати увесь день гарно, приємно, особливо, коли я багато рухаюсь від учня до учня, щоб якось, ну, був гарний аромат від мене. І він супер потужний, стійкий, в цьому плані до нього немає питань. Але він мені дуже сильно нагадує Label від Jean-Paul Gaultier, яку я обожнюю за реалістичну, солодку, гурманську ваніль в, знаєте, цьому люксовому сегменті, яку важко знайти. Це більш така типово нішова історія про потужну ваніль. Дизайнерські парфуми чомусь не мають цієї домінантної ноти, хоча я її, наприклад, обожнюю. А ще в мене є аромат від Zara, дуже бюджетний, схожий на Label. Тому, хоча тут є більше гурманських елементів, і він також мені нагадує гумку, жуйку до жування, але, знаєте, таку солодку, аж якусь синтетичну, де дуже багато яких фруктових, знаєте, прям фруктовий, така фруктова добірка. Ось такий аромат. Супер солодкий, супер їстівний, гарний, але в Каялі, ось я насправді фанат, є трішки гарніші аромати, тому це не мій фаворит номер один, але мені дуже подобається такий формат міні, і я зараз шукаю щось схоже, особливо з трояндами, тому якщо ви знаєте якісь тревел-варіанти флакончиків, то напишіть мені, будь ласка. А ми будемо рухатися далі до аромату в цьому ж стилі, дуже схожому, але ультрапотужному. І придбала його всліпу від Latafe. Аромат називається Teriyak. Напевно, ви про нього чули, якщо ви зараз в темі дуже нашумівшої арабської парфумерії, то, напевно, про цей парфум ви вже чули, бачили його, в нього дуже гарний флакон. У мене є, бо була, я не знаю, подруга в Україні, і вона дуже боялася змій, боїться, напевно, досить. Але мені дуже подобається цей флакон, він гарнющий, і аромат смачнющий. Ось це відверта така смачна гурманіка, насичена, шлейф від нього нереальний, звучить він начебто, ви взяли дуже-дуже спілу полуницю та грушу, нарізали їх, зробили з них такий меланж, потім засипали все це цукром, воно пустило сік, і ось такий смачний, фруктовий, їстівний аромат з нереальною проєкцією, оце збирає компліменти, він дуже недорогий і він заслуговує увесь той хайп.
який навколо нього, я раджу. Він більш жіночний, хоча я його нещодавно нанесла на Бенні. Я сама йому робила увесь день компліменти, бо він прям відчутний, він заполоняє собою простір, але він не сподобається тим, хто не любить солодкий аромат. Навіть якщо вам подобаються фрукти, тут багато фруктових нот, вам все одно треба бути готовим до надпотужної, прям така, що зводить навіть все в роті, гурманіки. Ось, давайте далі говорити про гурманіки. Аромати. Також придбала я всліпу Небрас від Латафи, який, напевно, в них найпопулярніший аромат, в дуже гарному флаконі, немає питань, але єдине, що він схожий на багато інших ароматів. У мене ось є, наприклад, Білі Айліш парфум, просто один в один з цим, бо це, знаєте, така гурманіка, яка фокусується на ванілі, але вона прохолодна. Тому якщо ви полюбляєте більш холодні аромати, вам не подобаються теплі парфуми по своєму відчуттю, і ви хочете ваніль, яка була б компліментарна, але яку можна було б навіть носити на роботу, бо вона, знаєте, така, ну, не якась романтична і лагідна, це більш стримана ваніль, так я його можу назвати. Мені здається, це гарний варіант, унісекс, також потужний, якщо ви полюбляєте ваніль і знову ж таки хочете чогось більше прохолодного по відчуттю, на літо, наприклад, або навіть на осені він гарний, бо в нього такий довгий шлейф, аромат мені в базі нагадує смачне, кремове, насичене ванільне морозиво з цим освіжаючим ефектом. Я можу вам його порадити, це справді популярний аромат, але я маю декілька ароматів в цьому стилі, тому не можу сказати, що я була їм вражена. А ось аромат, який мене не просто вразив, закохав, і не тільки мене, взагалі моя мама хотіла його отримати, але Бенні був перший. Це Камбра Кахва, не знаю, чи я правильно вимовила аромат цього, назву цього аромату, який просто шикарний. Я чула багато позитивних оглядів на Камбра від Латафи, але я чула також, що цей фланкер повинен бути ще гарніший, і я вирішила купити його, а не той перший оригінальний аромат. І після того, як я його затестила, і була просто, знаєте, це кохання з першого ж затесту. Я замовила і перший варіант, так що зараз чекаю на ще більше арабських парфумів. Можливо, вам буде цікаво почути добірку і мої відгуки по популярним арабським ароматам, то тоді напишіть мені в коментарях. І, до речі, ви вже тестили якісь супер розхайплені аромати, нашумівші з арабської сфери. Якщо так, то напишіть мені вашого улюбленця. Це точно мій. Боже, смачно аж нереально, але дуже по-дорослому. Ось це не така відверта гурманька. Так, він солодкий, але тут все набагато цікавіше. Тут вже є шоколад, якісь прянощі, деревина. Вона це все робить набагато дорожчим по звучанню. Аромат дуже шлейфовий. Я його коли два рази всього носила, мені всі казали компліменти, деякі питали, що це за аромат. І він прям, ну, дуже-дуже-дуже компліментарний і привертаючий увагу. Тому я насправді зацікавлена в Камбра. Мені здається, він буде дуже схожий на кіліанський Angel's Share. Цей ні, цей прям якийсь, ну, особливий. У мене багато гурманських ароматів, але от прям один в один схожого на нього немає. А ще один аромат, до речі, який я вже придбала, знаєте, такий, гуляємо, і той аромат до корзини, і той, і потім дивлюся, дуже велика знижка на аромат Аджват, про який я, до речі, так багато не чула, як про той самий Небрас або Теріяк, і я думаю, ну, він начебто флоральний, я зараз обожнюю троянду, зайвим він не буде, подивимося за те, що щось новеньке. Казали, що тут дуже реалістична нота гуави, а це така тропічна фруктова нота, з якою я не можу сказати, що я на ти, бо вона досить рідкісна, і в мене є декілька ароматів з нею, але мені було цікаво насправді його затестити, щоб відчути реалістичну гуаву. Я вам хочу сказати, що в розкритті він мені нагадує дуже смачний і насичений кокос.
коктейль, в якому багато цитрусового соку. Прям, знаєте, він такий насичений, трішки навіть зводить в роті від того, яке це кисленьке, але також смачненьке, фруктове і екзотичне поєднання. А потім ніхто не казав, що в базі тут стає метаморфоза, яка мені особливо так подобається, бо тут є флоральні ноти, але вони з анімалістичним характером, таким сексуальним. Знаєте, я дуже люблю анімалістичні парфуми, бо вони ну прям дуже чуттєві, сексі. Але багато з них досить агресивні, а тут все не начебто так грайливо, але водночас дуже цікаво і не банально. Тому гарний аромат, я думаю, був би на літо, бо він прям супер освіжаючий, гарно тримається, потужний, але в нас зараз просто якийсь сезон без переривного дощу вже неможливо. Я знаю, що в Україні аномальна жара, спека, тому ну ось, не знаю, буду чекати, щоб його носити. Він дуже класний. Мені здається, прямо в такі дні, коли хочеться чогось більш веселого, піднімаю, щоб піднімало настрій. Прям оце те, що треба. І я не чула, щоб багато людей про нього розповідали, тому можете взяти собі на замітку. А ось останній парфум також з цієї арабської історії, це Marc Collection, я навіть не знаю, чи це вже назва бренду, чи ні, дуже гарний в нього презентація таких коробочка. Ви вже, напевно, можете зрозуміти по презентації, що це дюб на кордіжонські уди. В нього є Oud Silk Mood, Oud Satin Mood, я не впевнена, на який саме з тих ароматів це клон. Але, знаєте, ось ці аромати, вони десь там приблизно 200-300 євро, я не знаю, оце було 8. І, а вже ж відчувається різниця. Ну і так, в мене немає тих ароматів, я не можу прям поєднати side by side, але я вам хочу сказати, що відчуття дуже схоже. Якщо ви не хочете або не можете купити оригінал, так, відчуття дуже схоже. Це гарний уд, десь посередині між таким орієнтальним, східним і більш чистим західним, з присмаком якихось квітів десь на задньому плані, не дуже флоральний, але відчувається щось таке більш освіжаюче, елегантне. І на самоті він окей, увечері мені подобається, бо він не занадто темний, але все одно тут є уд. Але ось в поєднанні з іншими ароматами, я його або з трояндовими ношу, або з іншими, прям відбувається якась магія, цей аромат додає глибини через ноту уда, яка більш чиста. Мені подобається його змішувати з іншими парфумами, я взагалі таке дуже люблю. Зараз мене тут солодко все пахне, ще я маю трішки bubble tea з матчою. Тому думаю, що коли до мене прийдуть інші арабські аромати, я, напевно, для вас зніму таку загальну добірку по популярних арабських ароматах, що мені подобається, і поділюсь з вами враженнями, тому ви, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити те відео, також можете активувати дзвіночок, і ви отримаєте сповіщення. А я буду дуже вдячна за вподобайку до цього відео, якщо воно вам сподобалось, можливо, ви щось цікаве для себе дізналися. І також, будь ласка, підпишіться на мій канал і слідкуйте за мною в соціальних мережах. Пишіть ваші коментарі. Мені цікаво, які парфуми ви зараз купуєте або не купуєте. Бо найважливіше – це донатити на ЗСУ, взагалі підтримувати один одного, дуже слідкувати за контентом, який ви споживаєте. Багато дезінформації, багато просто якихось дивних новин, і я для себе вирішила все зменшити, і я не дивлюся все підряд, у мене є дуже такий лімітирований набір тих каналів, які я дивлюся щодо новин, і я навіть їх зменшила. Взагалі у мене є центральне джерело, це офіційні канали президента, і мені цього досить, я дивлюсь усі прес-конференції, я дивлюсь усі інтерв'ю, усі щоденні звернення, і часами буває, якщо тема мене дуже цікавить, якихось певних блогерів, експертів, не знаю, як це сказати. Мені також цікаво історичні відео дивитися, але дуже-дуже багато інформації, прям шквал. І я просто бачу, як розганяються, знаєте, вони прям бувають такі хвилі. О, зараз у нас розгон
цього, і всі щось говорять, і просто щось, а люди це якось впитують, потім далі розносять, і видається такий срач, і наші вороги, вони дуже вмілі в цьому, в дезінформації, в розщепленні, роз'єднанні суспільства, і це їх величезний плюс і український недолік. Тому нам треба над цим працювати як суспільству, нам не можна дозволяти собою маніпулювати, мені це дуже важливо доносити, є мені дуже важко спостерігати за тим, як люди самі гублять свої можливості, ними не користуються українці і дають шанс ворогу далі над собою знущатися, навіть не розуміючи цього, вважаючи, що вони все роблять правильно, що вони споживають контент, що вони дуже обізнані, що вони інформовані, що вони мають багато різних джерел, з яких вони отримують інформацію, таким чином в них є загальна картина того, що відбувається. Це неправда. Чим більше ви споживаєте особливо неякісного контенту, тим більше сміття у вас у мозку, насправді ви навіть можете неосознанно, без якогось усвідомлення, нести далі цю неправильну інформацію в соціум, і це дуже шкодить нашому майбутньому. Перепрошую за такий довгий спіч, але мене це бентежить. Я намагаюся взагалі не спілкуватися з людьми, бо дуже багато неадекватів, мене це засмучує. Тому я не знаю, у вас, напевно, також є своя думка. З однієї сторони, це дуже важливо, коли люди мають свою думку, але також треба часами рефлексувати і намагатися зрозуміти, що сформувало у вас цю думку. Окей, це ваша думка? Чи це думка, яка сформована на підставі того, що ви наслухалися, що вам хтось розповів, ви щось прочитали і так далі. Так що я, напевно, на цьому завершить це відео. Дуже сподіваюся, що у вас все добре. Сьогодні такі жахливі новини, як і кожен день, але я знімаю, коли був сильний прильот по Дніпру. Це моє рідне місто, і мені за кожне болить, але коли по Дніпру, просто там є люди, які я знаю, які для мене важливі, і тому це прям, знаєте, так вдвічі, втричі дуже боляче. Я про це завжди намагаюсь говорити і розповсюджувати у соціальних мережах своїх, тому ви, будь ласка, підтримуйте, там лайкайте, щоб більше людей про це дізналося і Україна була далі в центрі уваги також у людей за кордоном. Бо не тільки за кордоном, а й в українців спадає, знаєте, ця важливість того, що треба це все розповсюджувати, бо війна не закінчилася, і вона не закінчиться ще, я не знаю, довго, недовго, я не знаю, я не маю таких здібностей, щоб дивитися у майбутнє, але, будь ласка, не ведіться на оце все, ой, скоро будуть перемовини, ой, скоро війна закінчиться, ой, треба то-то-то, ні-ні-ні, все, що знають, все треба, я задоволена, в принципі, усім, як відповідати на ці провокаційні якісь закидони, а Україні треба відмовитися від того, а Україна повинна зробити це. Україна робить над нереальне і українське суспільство, і український президент, і я не знаю, хто б ще так витягнув таку нереальну ситуацію, терористичну війну, яка ведеться проти нашої країни, і те, що взагалі у нас є держава, це велика удача, щастя, і треба бути за це вдячним і не забувати, як було в 22-му році на початку. Тому тримайтеся! Можна розділити відео на парфуми і політичний спіч, або як це назвати. І до нових зустрічей. Па-па!